Росія має негайно виконати вимоги міжнародного співтовариства щодо її дій на сході України, а також щодо окупованого нею Криму. Про це йдеться в резолюції, яку було прийнято на зимовому засіданні Парламентської асамблеї Ради Європи в Страсбурзі. У ПАРЄ відзначили відсутність прогресу у цих питаннях. Народний депутат України та член української делегації в ПАРЄ Олексій Гончаренко резолюцію підтримує, але в те, що Росія виконує резолюцію та негайно деокупує Крим, не вірить. В цілому ця резолюція констатує очевидний факт. Росія брутально порушує міжнародне право, Росія не виконує резолюції, які приймалися раніше. Росія фактично відмовляється від діалогу і результативної співпраці з Радою Європи. Треба чітко розуміти, що якщо хтось сподівається, що щось приймуть в Страсбурзі, то від того Путін вибачиться і піде з Криму і з Донбасу, то це глибока помилка. Це один з дипломатичних інструментів, які використовує Україна. Створити Кримську платформу в ПАРЄ. Про таку ініціативу повідомили члени української делегації в парламентській асамблеї. Під час зимової сесії вони залучатимуть потенційних партнерів для підтримки деокупації півострова та розраховують на підтримку більшості делегатів. Є така ідея, може створити Кримську платформу при Парламентській асамблеї Ради Європи. Ми зараз обговорюємо, хто може буде входити в неї, або ми спілкуємося з різними платформами. Тобто у нас є платформа Baltic+, деякі друзі, наші друзі України в ПАРЄ. І ми зараз будемо ініціювати обговорення. Україна не потребує жодних порад у питанні захисту своєї державної мови, тим більше від агресора. Так, секретар Ради національної безпеки і оборони Олексій Данілов прокоментував висловлювання російського секретаря Радбезу Миколи Патрушева. Той заявив, що прийняття Києвом закону про державну мову є продовженням русофобських дій місцевих політиків, керованих США. Данілов нагадав, що після окупації українського Криму і війни на Донбасі під кураторством і безпосередній участі російських військ Росія для українців – країна-агресор. І нова історія взаємин можлива тільки після повного звільнення українських територій, видачі військових злочинців, покарання винних у військовій агресії проти нашої країни. Українська мова – єдина державна мова, статус якої закріплений в Конституції України. І порад Росії або будь-якої іншої країни світу щодо цього питання ми не потребуємо. Свідок обвинувачення відповідав завченими фразами, а його підготовку оцінив навіть російський суддя. 25 січня в Південному окружному військовому суді Ростова-на-Дону відбулося судове засідання у сфальсифікованій справі Алуштинської групи про так званий тероризм. Родичів, які приїхали з Криму до Ростова, не пустили до зали суду. Під час засідання допитали таємного свідка під псевдонімом Бікіров. Він відповідав завченими фразами на питання прокурора, захисту та навіть незаконно обвинуваченого Руслана Нагаєва. Засекреченный свидетель говорил те зазубренные фразы, которые заранее были им выучены. Мы пытались его вывести, скажем так, чтобы он давал правильные показания, но на все такие каверзные вопросы он психовал, создавал определенные комментарии, которые, в принципе, суд его останавливал в последующем. Уже в конце заседания уже суд стал, во всяком случае, реагировать на это все. Російські силовики затримали Руслана Нагаєва, Ельдара Кантімірова, Руслана Місутова та Лінура Халілова у червні 2019 року. Їх безпідставно звинувачують у організації та участі у терористичній організації. Українського військового поранено поблизу хутора Вільний на Луганщині. Там окупанти обстріляли позиції об'єднаних сил з гранатометів різних систем та кулеметів. Пораненого бійця терміново ушпиталили. Загалом ворог 7 разів обстріляв позиції українських військових. Масовані обстріли були в районі Південного. Там окупанти били з мінометів 120-го калібру, протитанкових ракетних комплексів, гранатометів та кулеметів. Відкривали вогонь і по позиціях біля Тарамчука, Павлополя та Водяного, що на Приазов'ї. Бійці об'єднаних сил відкривали вогонь у відповідь. В районі відповідальності оперативно-тактичного групування «Схід» біля Тарамчука противник двічі відкривав вогонь з автоматичних станкових гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї.
Неподалік Водяного, що на Приазов'ї та Павлополя, окупанти використали проти наших захисників стрілецьку зброю, а неподалік Водяного ще й підствольний гранатомет. На обстріл противника українські захисники відкривали вогонь у відповідь. Зміна президента США не зупинила імпічмент. Члени Палати представників Конгресу США передали до Сенату резолюцію про імпічмент екс-президента країни Дональда Трампа. Вперше в історії країни процедурі відсторонення від влади двічі піддається один і той же президент. Окрім того, це також перший імпічмент, який буде розглядатися вже після того, як очільник держави залишив посаду. Екс-президента звинуватили у корупції, неповазі до Конституції США, зв'язки із Росією та підбурювання до заколоту. Мова йде про події 6 січня. Тоді натовп прибічників Трампа взяв штурмом будівлю Капітолію у Вашингтоні. Мітингарі були привезені переважно з інших регіонів. Для того, щоб Сенат покарав Трампа, позбавивши його привілеїв та можливості обіймати політичні посади в майбутньому, крім всіх демократів, за нього мають проголосувати ще й мінімум 17 республіканців. Сам процес щодо імпічменту почнеться після 8 лютого. Дональду Джону Трампу, президенту Сполучених Штатів, оголошено імпічмент за важкі злочини та проступки. Своїми діями він показав, що є загрозою національній безпеці, демократії та Конституції, а його перебування на посаді несумісне з урядуванням та дотриманням верховенства права. Один з найнижчих показників захворюваності за 4 місяці. В Україні виявили 2779 нових випадків COVID-19. Одужали 12 538 людей. Ще 133 померли внаслідок хвороби. Найбільше нових пацієнтів з ковідом виявили на Одещині, Івано-Франківщині, Харківщині, Запоріжжі та Києві. Зменшити кількість захворювань та ушпиталень вдалося завдяки карантину, впевнений міністр охорони здоров'я Максим Степанов, і закликав українців надалі дотримуватися карантину, щоб уберегти життя. Я хочу попросити вас, щоб ви дотримались всіх тих правил, всіх карантинних обмежень, які встановлені в нашій країні. Це важливо заради вашого здоров'я, це важливо заради саме вашої безпеки. Ви бачите, що коли ми їх дотримуємось, ми отримуємо певний результат. В нас зменшується кількість захворівших людей, в нас зменшується кількість людей, які опиняються в лікарнях. Вже у лютому Україна може отримати до 200 тисяч доз вакцин Pfizer. Про це з парламентської трибуни заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. На початку наступного місяця це має підтвердити ініціатива COVAX. Загалом впродовж року Україна має безкоштовно отримати від 8 до 16 мільйонів доз схваленої вакцини. Це AstraZeneca, Novavax та Sanofi. Впродовж місяця прем'єр Шмигаль очікує на партію в 700 тисяч доз китайського препарату Sinovac. За словами глави уряду, Україна утримує лише препарати, які мають щонайменше 70% ефективність. Необхідна інфраструктура вже підготовлена, каже Шмигаль. Перший етап процесу вакцинації буде відбуватись за допомогою спеціальних мобільних бригад. Склад бригад вже сформований поіменно і є чітке розуміння, хто і де буде працювати та кого обслуговувати. Таких мобільних бригад буде працювати більше 500. Другий та подальші етапи вакцинації планується проводити у понад 4 тисячах пунктах щеплень. А в окупованому Криму хвороба не вщухає. Вчора там виявили 291 новий випадок COVID-19. Ще 9 людей померли внаслідок хвороби. А окупаційний очільник Севастополя Міхаїл Розважаєв не поспішає колотися неперевіреною вакциною «Спутнік-Ві». На відміну від окупаційного очільника Криму Сергія Аксьонова, який в прямому ефірі прищепився російським фальсифікатом, Розважаєв чекатиме до 8 лютого. Тоді окупаційна влада планує розпочати масову незаконну вакцинацію. Окупаційний віце-прем'єр Олена Романовська навіть заявила, що 10 тисяч кримчан записалися у чергу на укол «Спутніка».
За рік кількість безробітних кримчан виросла ледь не в 10-ро. Впродовж ковідного 2020-го роботу втратили більше 40 тисяч людей, жаліється окупаційна віце-прем'єр Криму Олена Романовська. З них 2/3 – люди віком від 30 до 50 років. 20-річних безробітних збільшилося в 17 разів. А тих, хто не може знайти роботу понад рік, стало більше майже в 50 разів. За словами Романовської, роботу втрачали найчастіше торговці, працівники сільського господарства та ті, хто обслуговував готелі та ресторани. Кримський винзавод «Коктебель» пішов з молотка за 110 мільйонів рублів. Всього на 30 мільйонів дорожче оціночної вартості. Комплекс 73 об'єктів придбав колишній орендар завод марочних вин «Коктебель». Компанію заснували одразу після окупації Криму у 2014 році. Через російський спиртзавод з Ленінградської області кримським майном заволодів Міхаїл Якубчик, родич очільника російської розвідки Сергія Наришкіна. В грудні минулого року з молотка пішов винзавод «Масандра». Його придбав друг російського президента Владимира Путіна Юрій Ковальчук. Псевдоаукціон виграла компанія «Південний проект», дочка Банку Росія, який називають кремлівським гаманцем. Масандру продали за стартовою ціною у 73 мільйони доларів, а в торгах брали участь всього 2 компанії. Палаюче небо і темні оселі. Мешканці окупованої Ялти цієї ночі фільмували масове знеструмлення міста. Негодою обірвало дроти, що ведуть від електричної підстанції, і майже 30 тисяч осель в Ялті та Алушті поринули в темряву. Згодом живлення частково відновили, але місцеві жителі жаліються на проблеми з мобільним зв'язком. Владислав Стужук, Заман, АТР.